Михайловича за досягнення у вирішенні найважливіших наукових і науково-технічних проблем, впровадження розробок у народне господарство та практику соціально-культурного будівництва, підготовці і вихованню кадрів, активну участь у громадському житті та самовіддану сумлінну працю. Дякую особливо за це всеб'ємляча досить підстава, і тому так, щоб всіх вона обійняла, то вона така велика. За все те ж саме, щоб я не перелічувала, Віталій Олександрович Карченко, ювілейною почесною грамотою. Далі у нас за те ж саме значне і велике Аністратенко Віталій В'ячеславович. Кожен може обрати собі зі строчки, що найкраще це Новоський Олексій Васильович. Не потрібно випустити. Не потрібно випустити. Із цього найкраще буде підготовка кадрів, мабуть, Межерець Сергій Віталійович. Кучков Олександр Васильович. Нашого відділення за багаторічну самовіддану сумлінну працю, високий професіоналізм, трудові досягнення, активну участь у громадському житті та з нагоди сторіччя Національної академії наук нагороджується кандидат біологічних наук Невогаткін Ігор Вікторович. Безубова Ольга Євгенівна. Галина Андріївна.
вітаємо. Так, шановні колеги.